Ще три промислових генератора для Дніпропетровщини від Чехії. Країни Євросоюзу продовжують допомагати відновлювати критичну інфраструктуру України, пошкоджену російськими окупантами. Наша область отримала від чеського уряду три потужні джерела енергії – генератори на 830 кВт і два по 550 кВт. Їх вже встановили на комунальних підприємствах Криворізького та Кам'янського районів. Вони забезпечуватимуть безперебійну роботу насосів водоканалів у разі відсутності електрики. Генератори нас рятують від аварійних ситуацій, які призведуть після аварійного відключення. А за допомогою генераторів ми зможемо війти в режим наш технологічний після подачі електричної енергії в найкоротший час. Це безперебійний процес. Насоси гігантські, які подають воду на наше велике місто, не можна зупиняти. Тому дуже важливо, щоб ці комплекси завжди були із електричним струмом і підтримували свою роботу.